Навчання надзвичайників у Хмельницькому. За легендою, зайнялося в обласній лікарні. Рятувальники евакуювали з будівлі 79 людей – лікарів і пацієнтів. Частина з них на місці отримала першу медичну допомогу. Як усе було, бачив Юрій Курочка. За легендою, займання сталося на другому поверсі одного з корпусу обласної лікарні. Тут перекриття даху і перестінки між палатами дерев'яні. Палатна сестра Ольга Малюта набирає 101. Пожежа в другому корпусі. Пілотська один. Так, навчальна пожежа. До приїзду рятувальників медперсонал розгортає пожежні рукави. Хворим допомагають покинути приміщення. Пацієнт Ігор Козачук відпочивав після процедур, коли оголосили евакуацію. Об'явили тривогу. Медсестра прийшла, нас вивели цього. Важко в навчанні, легко в бою. За 2 хвилини на місце події прибуває перша пожежна машина. Частину людей евакуюють через вікно. Серед них медсестра Марина Осташ. Страшно, звичайно, тому що другий поверх і така ситуація, що склалася, хоча вона і навчальна, але все рівно залишає таке зерно страху породжує. Лежачих пацієнтів виносять на ношах. Лікар медицини невідкладних станів Христина Бортник надає першу медичну допомогу. Знеболюючи вкололи? Так. Кисень дали, сатурація? Да. Система стоїть, сатурація зараз 95. Перше, готуйте хвору до транспортування в лікарню, зараз прибуде наступна бригада. Коли пожежа, то найчастіше відбувається отруєння чадним газом. Якщо є опіки, то накладається аквагель, так, і вводиться знеболюючі засоби. Евакуацію потрібно проводити злагоджено і швидко, розповідає заступник начальника головного управління ДСНС Хмельницької області Петро Сибіга. Як такого нормативу для евакуації людей або постраждалих нема. Но одне питання, чим швидше, тим краще. На такий випадок в нас достатньо сили засобів, щоб ми ліквідували таку пожежу. Но ми тільки беремо одне, це ми провели днем. Ночі воно буде набагато реальніше. Від понеділка на Хмельниччині на дотримання правил пожежної безпеки рятувальники перевірили 47 об'єктів масового перебування людей. Про це повідомив начальник відділу обласного управління ДСНС Сергій Яцух. Результати перевірок оприлюднять у вівторок. Юрій Курочка, Юрій Чорний. Новини на Першому.